Друзі, ми долучились до програми президента «Велике будівництво». Дослухали. Ремонтуємо свою вулицю. 5 років. 5 років рік у рік писали нашим властям про те, що нам треба. Получили. Вони реагують. Ніхто не каже, вони реагують. Ми получили... Скільки відписок? Цілу кучу получили... не відписок, листів, де вони пишуть, що в них не вистачає коштів. От. Ну, що ми зробили? Ми нагрузили їхнім срізом ті, які калькуляції. Да, наший сріз. Український. Той, що вони знімають з доріг. От, прекрасний. Потім візьмемо ще отработку. Можливо, нам хтось допоможе. Вони нам такі калькуляції присилали сюди. А в нас... От сили получилось, можливо, 500 гривень. От ми частинку вже зробили. За що 500 гривень? На бензин? На бензин. Та ні. Да? Да, ну, звичайно, ми не волонтери, але працюємо безкоштовно для своєї. Ми хочемо зробити оцей участок, оцей. І зробимо доріжку. З меншою калькуляцією, але... Але велике будівництво. Долучились. Програма президента. А ми законопослушні. А потім утрамбуємо його машинами. Машин тут їздить багато. І дорога буде супер. Як я казала, наше здоров'я в наших руках, наше благополуччя теж в наших руках.